театр, одного актора або передноворічна казка для дорослих. Міський голова Віталій Малецький звітувався за рік своєї роботи. І знову про кричущу подію та меддопомогу у Кременчуці. Нардеп прогульник Шаповалов може залишитися без зарплатні. Обіцяють інвестувати у систему теплопостачання на теплоенерго. Обговорили плани на наступний рік. Ракетники святкують день народження частини. Щиро вітаю! Ви дивитесь інформаційний випуск «Наш час». І на початку до вашої уваги театр одного актора. Минулої п'ятниці у міському палаці культури міський голова Віталій Малецький звітував за рік своєї роботи. Півторагодинний монолог про те, як у Кременчуці усе гарно і жодного спілкування із громадою. Докладніше про усе у наступному відеоматеріалі. Вже на під'їзді до міського палацу культури видно, що у театрі таки очікується аншлаг. У ряди вишикувались автівки. Це на перегляд передноворічної казки від мера ще продовжують з'їжджатися його підлеглі. І так само організовано, на призначену годину тільки вже пішки, поспішають люди поважного віку. Ходжу в цей клуб по інтересам, який називається університет студентів третього покоління. І у нас там організовують, звичайно. А звідки дізналися, що буде звіт? У мене подруга, вона активістка. І ви да, і затягнула мене. На звіт мера прийшли? Ні, я на репетицію. А, тут звіт мера. Не хочете послухати мера? Ні. Тож, так би мовити, сторонніх тут зустріти практично нереально. Але все ж можливо. Про вулицю Арафлоцьку. В нього у програмі було... Звучав пункт «Місто без околиць». Ага. І з року в рік, скільки вже наш мер мером є, ніякої уваги околицям нашого міста не приділяється. Починаючи від освітлення до закінчуючи покриттям доріг. Тобто ви сама прийшли до тих просто, яких сказали прийти. Ви сама хочете задати запитання? Да. Крім запитань про комунальні та транспортні проблеми мешканців околиць, турбує громаду і той таки Крюківський міст, на якому політики, мери, депутати роками піаряться, а зиску – нуль. Піднімається знову питання про міст. Так де його будуть будувати? Бо щось Гончарук начебто каже, що чи буде міст, чи не буде. А які ще, на вашу думку, у місті є проблеми? Мене, як крюків'яна, хвилює переїзд все-таки тролейбусів на Рахівку. А які у вас запитання до мера? Є ще хочете почути? Є. Міст – фонтан у Дніпра. І навіть, мабуть, набережна Дніпра. Думаєте, будете задавати запитання, чи хочете, чи думаєте, що він не розкаже? Ні, я хочу почути його, а потім поставити питання. Не можна не відзначити і тих, хто пильно стежить, аби добру казку мера не зіпсували лиходії та злі сили. Кого чи що боїться наш градоправитель – невідомо, але усюди, і на під'їзді до Палацу культури, і усередині будівлі було чимало людей у формі. Це і патрульні поліцейські, і поліція громадської безпеки, і муніципальна варта. До речі, на живу стіну сухоронців наштовхувалися і непровладні фотографи та відеооператори, коли хотіли підійти ближче до сцени. Наближатись до градоправителя під час представлення новорічної вистави для дорослих – зась. Здрасте, мілі ребята! Знову з казки к вам прийшла. Для презентації звіту про свою роботу за рік запрошується міський голова Кременчука Віталій Малецький. Ані у казці сказати, ані пером описати про те, як у нашому королівстві, зі слів мера, усе просто пречудово. Медицина розвивається, дерева ростуть, дороги рівнішають. Наш 2020 рік теж буде роком змін. Роком позитиву і роком нових надій. У тому ж дусі мер розповідав цілих півтори години. І буквально на хвилинку, без жодної конкретики, згадав, що негаразди таки маємо. Звичайно, є проблеми. Особливо багато проблем в галузі житлово-комунального господарства. Ми їх бачимо кожен день. Ми знаємо про них. Ми готові їх розв'язувати. У нас є потенціал, у нас є сила, у нас є ресурси. І є фахівці, які можуть це робити. Є проблеми і в медицині, але їх теж можна вирішити. І в освіті треба просто брати і працювати.
Звісно, і вкрай зношені труби можна замінити, і обладнання до лікарень придбати, і мости від руйнування врятувати. Усе реально, якщо не спускати мільйони гривень податків кримчан на самопіар. Але то, на жаль, історія не про нашого мера. Як показали останні події, для градоправителя і компанії, аніж вирішення нагальних проблем у місті, куди важливіше – випуск газети за 10 мільйонів бюджетних гривень. Де, скоріше за усе, читатимемо передвиборчі байки про добрі справи фіолетової команди. Дякую всім за увагу, гарного вечора. До зустрічі. Как мечталося, так и сталося. Спасибо за внимание. Вот тут и сказки. А ось чим мер не став псувати свою передноворічну казку, так то живим спілкуванням із громадою. До сценарію цього заходу запитання і відповіді не входили. А що запитання не треба було задати? А що запитання не можна? Задавали? В письмовій формі. В письмовій формі, а відповідь буде письмова теж. А яке у вас запитання? Що вас цікаве? У мене, допустимо, запитання, коли буде відремонтовано возлі Плеяди тротуар? Оце мене що дуже цікавить. Угу. Вам в письмовому вигляді мають? У письмовому вигляді, так, да, ми записали. Чекаємо. А далі знов про кричущу подію, із якою минулого тижня зіштовхнулися члени міської спілки літераторів Славутич, борючись за життя свого товариша і колеги. Нагадаємо, 80-річний літератор минулої середи цілих 7 годин пролежав на каталці у приймальному відділенні першої міської лікарні. Того дня спантеличені ситуацією літератори навіть оббивали пороги міських можновладців, аби врешті добитися допомоги для самотньої хворої літньої людини. І маємо сказати, чоловіку, схоже, лише завдяки зусиллям друзів врешті таки почали надавати медичну допомогу. І навіть за кілька днів йому стало краще, як переконували лікарі. Але ж вчора, 15 грудня, чоловік на лікарняному ліжку помер. 80-річний Віталій Головченко був досить знаною людиною в літературних колах, не лише в Кременчуці. Адже був членом як міської спілки літераторів Славутич, так і полтавської спілки. Був автором багатьох поетичних і прозових видань, а також мав у своєму творчому доробку і романи-трилогії. Та, як пригадують його колеги по перу, Віталій Головченко був не лише талановитим літератором, а що не є – людиною з великої літери. Віталій Андрійович, він був дуже цікавою людиною. Він справді талановитий. Особливо талановита була в нього проза. Це була позитивна людина, якщо брати так, взагалі. Таким, власне, він і залишався до своїх останніх днів. Продовжує далі член спілки літераторів Славутич Валерій Голуб. Щоправда, страшний діагноз рак таки дався літератору в знаки. І останні дні він дуже різко почав здавати. Буквально місяць тому він ще вставав, ходив. Навіть міг спуститися з 5-го поверху. Потім різко, потім вже не міг піднятися, ми його годували. Власне, саме Валерій Голуб і був тим, хто першим кинувся на допомогу своєму товаришу. Ну а далі, нагадаємо, так би мовити, зіштовхнувся обличчям до обличчя з міською медициною. А виклик по котрій? Виклик швидкої був 9.44 зафіксований. Далі буде там, де направлено нашими лікарями. І аби таки добитись надання належної медичної допомоги своєму товаришу, чоловіку довелось пройти ледь не кілька кіл пекла. Впритул до рішення оголосити лежачий страйк на порозі кабінету Малецького. Мовляв, нехай переступає. Я влаштую сидячу забастовку. Отут от ляжу, буду лежати. Я знайшов його десь близько 9-ї ранку на підлозі. І в такому незрозумілому стані він не міг нічого говорити. Визвав швидку, доктор подивився і сказав, що тут або інсульт, або щось інше. Повезли на комп'ютерну томографію, інсульт в цій же лікарні першій не підтвердився. І його дуже довго не ложили нікуди. Там не профільний він хворий, там теж не профільний. І отак от весь день пройшов в оцих переговорах, які, в принципі, нічого не дали. Тоді мені зателефонували, здається, із швидкої, сказали, ми то відвеземо його зараз в другу больницю в госпіс, але майте на увазі, що там його можуть не прийняти. Після цієї розмови я зрозумів, що там він десь в приймальному
можливо, він і помре, тому що він дуже в важкому стані був. Тому і визріла така думка піти в виконком як остання надія. Ну, що я і зробив. Ну, а тим часом сам же літній літератор пролежав аж цілих 7,5 годин на каталці в приймальному відділенні першої міської лікарні. Потім, звісно, і скоріш за все лише через рішучу наполегливість колеги і журналістів нашої телекомпанії, змученого і у напівзабутті чоловіка таки перевезли у відділення анестезіології. Але, як говорить Валерій Голуб, перші години, які могли б врятувати життя його товаришу, були втрачені. Адже за довгі години перебування в приймальному відділенні жодної допомоги від медиків він не побачив. Єдине, що могли йому щось почати робити, коли я поїхав вже далі, вже було нікуди терпіти, я зрозумів, що зараз туди-сюди перекидають, а хто візьме. Я плюнув і пішов в виконком. От в цей час, на ці 2 години, я не знаю, чи робили йому, чи ні. Ну, а так-то аналіз ви не бачиш? Не бачу. По цій ситуації нараду провели, його обстежували. У нас навіть є там по хвилину, що відбувалося протягом дня. Обстежували на різних апаратах, комп'ютерну томографію зробили йому безкоштовно. Тобто весь час він був зайнятий, визначали, ну, якого профілю лікування йому необхідне. Ну і, власне, як переконували тоді лікарі, за кілька днів літньому чоловіку стало значно краще. Я довідався керівництво першої лікарні про те, що крім того, що його поїли, нагодували і обмили, та ввели просто фізрозчин, іншого лікування, знеболення якогось чи ще якихось серйозних інтенсивних мероприємств він не потребував. Він просто був не напоїний і не нагодований. Та попри те, зранку 15 грудня літератор Віталій Головченко помер. Аби з'ясувати причини смерті на лікарняному ліжку, ми сьогодні рушили за коментарями безпосередньо до директора першої міської лікарні імені Багаєвського. Втім, нашому візиту тут явно були не надто раді. Іншому коментарі не даю. Основне я вам відповім. Просто тяжело і продовжительна болезнь. Помер уважаємо чоловік. Як, звісно, і у відділенні анестезіології, де перебував останні свої дні літній чоловік. Я нічого не буду коментувати, в мене немає ні часу. А можливо, яке лікування йому надавалося? Ні, що назначалося? Ніяких коментарів не буде. Чи бува не приховують лікарі свою халатність за такими грюканнями дверей, то ми врешті маємо надію дізнатись. Бо цим випадком смерті в лікарні зацікавились нині і правоохоронці. Сьогодні за фактом публікації одного із місцевих засобів масової інформації до Кременчуцького відділу поліції в журналі «Єдиного обліку» було зареєстровано факт даної публікації стосовно смерті в одній із лікарень міста Кременчук. Зараз за фактом буде назначена відповідна перевірка та протягом доби буде прийнято відповідне юридичне рішення, чи є це кримінальним провадженням, чи буде додаткова перевірка, а в подальшому буде дана юридична оцінка даній події. Проте, як ми з'ясували, станом на вечір понеділка ще не було проведено процедуру розтину, а це є обов'язковим при такій справі. Для того, щоб ефективно можна було розглянути, було щось чи не було, в випадку смерті хворого потрібен розтин. Судебно-медицинський, патологоанатомічний, тобто должен врач, который проводит секцию, увидеть какие-то изменения, которые характерны для тех или иных ситуаций. Доказать что-либо безродственно, там тогда будет стоять вопрос об эксгумации. Ну а тим часом колеги померлого вважають своїм боргом виконати останню волю померлого. І міські владники начебто обіцяли допомогти. Він хотів, щоб його поховали близько до письменників, які там уже лежать, на Новореївському кладовищі. Ми організували, ну, так би мовити, своїх людей, дзвонили, приходили, нам пообіцяла влада, що поховають. Але коли діло дійшло до вирішення, то влада сказала, що ні, там немає місця, тому будемо ховати на Свіштовському. Ну, перший, так би мовити, удар, що ми не виконаємо все-таки побажання помершого і не поховаємо там, де він заповідав. Що ж до рідних літератора, то таких у нього залишилася лише племінниця у Сумській області, яка не в змозі приїхати та забрати тіло через догляд за лежачою матір'ю. Тепер виникло друге питання – забрати тіло, взяти свідоцтво про смерть і поховати. Немає паспорта, а свідоцтво про смерть видається тільки по пред'явленні паспорта. Я така прив'язка до документа, ну, вона якась, наскільки мені здається, дика.
що навіть вже тіло людини не можна поховати. І тепер я не знаю, що робити. Лікарня повинна через 10 днів, тепер вже через 8 днів після смерті, поховати його за свій рахунок, ну так, десь відвести і поховати. Ми хочемо все-таки підключитись і поховати його нормальним чином. Втім, члени міської спілки літераторів все ще мають надію, що останню волю померлого їм таки вдасться виконати. Ну і, звісно, сподіваються на те, що правоохоронці таки зможуть встановити винних в цій жахливій ситуації. Наш час триває до інших тем. Якщо нині тарифи на перевезення затверджує виконавчий комітет на чолі із мером Малецьким, то з наступного року підвищувати плату за проїзд у тролейбусах чи маршрутках чиновники зможуть тільки після певного обговорення. Про такі нововведення повідомили днями у мерії на засіданні виконкому. Відповідно до роз'яснень Державної регуляторної служби, навпаки, в наступному році усі тарифи тепер на перевезення, на всі види перевезень будуть здійснюватись з обговоренням як регуляторні акти. Це новшество, є роз'яснення на сайті Держрегуляторної служби. До речі, вже від градоправителя вкотре пролунало, що сьогоднішня ціна квитка у тролейбусі є дуже низькою, що проїзд у комунальному транспорті має коштувати не менше 6 гривень, і що тримати 2 гривні можливо лише допомагаючи тролейбусному управлінню коштами з міського бюджету. Ми можемо прийняти умовно економічно обґрунтований тариф 6 гривень, розрахувати різницю між 2 і 6 і іншу частину різницю цю дотувати наше комунальне підприємство. А тариф буде 2, як зараз. Тільки 3,23, до речі. 3,23 сьогодні собівартість перевезення. Це при цій ціні електроенергії сьогодні, на сьогодні. 3,23. Завтра він може бути 3,24 або 3,21. Якщо ми говоримо про економічно обґрунтований тариф, то наші партнери говорять про те, що вам треба закладати амортизацію. І це 1 мільйон гривень на місяць. Рентабельність закладати – це теж цифри. І коли ми до 3,23 додамо амортизацію, рентабельність, ми вийдемо на ті 6-7 гривень, про які говоримо. Нардеп, прогульник, народний від Кременчука Юрій Шаповалов опинився у списку прогульників, яким за листопад не буде відшкодовано витрати, пов'язані з виконанням його депутатських повноважень. Відповідне рішення ухвалив на своєму засіданні 12 грудня Комітет із питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України. Як йдеться на офіційній сторінці комітету, пан Шаповалов, а також ще 80 народних обранців у листопаді без поважних причин не брали участі у понад 30% голосувань на сесіях та пропустили більше половини засідань комітетів, до складу яких входять, нагадаємо, Юрій Шаповалов є секретарем Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунального господарства. Як працює нардеп від Кременчука на благо народу, як бачимо, оцінили вже і у столиці. Окрім нього, у списку прогульників опинився ще один нардеп із Полтавщини, вельми одіозний Ілля Ківа. Кременчуцькі водії порушують правила дорожнього руху, пограбування із побиттям і скляні зупинки, що не дають спокою вандалам. Більш детально про минулі вихідні крізь призму оперативних новин у наступній добірці. 13 грудня на пішохідному переході на проспекті Лесі Українки автомобіль збив пенсіонера. За попередньою інформацією прес-служби патрульної поліції, водій не зменшив швидкість перед пішохідним переходом і наїхав на 74-річного чоловіка. Постраждалого госпіталізовано. 14 грудня до реанімації дитячої лікарні потрапив 13-річний підліток. За повідомленням прес-служби поліції, лікарі діагностували у хлопця алкогольне отруєння. І знову вандали потрощили скляну зупинку. У суботу 14 грудня постраждала зупинка у центрі міста на вулиці Павлівська біля центрального ринку. 15 грудня у будинку номер 15 на проспекті Свободи сталася пожежа. За інформацією Кременчуцького міськрайонного управління ДСНС, вогонь знищив меблі та електропобутові прилади на кухні. Постраждалих немає, причини пожежі встановлюють. Учора в день на вулиці Академіка Герасимовича зіткнулися автомобілі ВАЗ та Ауді. З повідомлення патрульної поліції відомо, водій ВАЗу не дотримався безпечного бокового інтервалу та зіткнувся з Ауді.
Сьогодні вночі патрульні затримали трьох ймовірних грабіжників, які побили перехожого і забрали його мобільний телефон. Нині справою займаються слідчі. Сьогодні вночі патрульні затримали трьох водіїв з нібито ознаками наркотичного сп'яніння. Так, близько 11 вечора на вулиці Гагаріна зупинили 46-річного водія ВАЗу. У першій ночі 34-річного водія Volkswagen Passat на вулиці Миколаївській. І близько третьої ночі 24-річного керманича автомобіля ВАЗ на вулиці Першотравнева. Проходити освідування у закладі охорони здоров'я водії відмовилися. Кожен з них отримав протокол та постанову. А от у Полтаві учора водій маршрутки побив своєрідний рекорд. Патрульні зупинили водія, вміст алкоголю у крові якого склав 1,33 проміли, що майже в 7 разів перевищує допустиму норму. За повідомленням Полтавської прес-служби поліції, побачивши інспекторів, водій настільки рознервувався, що відразу почав висаджувати пасажирів з салону автобуса. Під час перевірки виявлено, чоловік не вперше керував транспортним засобом у стані сп'яніння, і його вже позбавляли водійських прав. Патрульні склали адмінпротоколи на водія та евакуювали автобус на майданчик. Сьогодні вранці під Кременчуком сталося ДТП. Як повідомляють містяни у соцмережах, автомобіль злетів з дороги. За попередньою інформацією, ніхто з людей, які перебували в автівці, не постраждав. На місці працюють правоохоронці. Цими вихідними Печерський суд Києва посадив під домашній арешт медсестру уродженку Піщаного Кременчуцького району, яку підозрюють у причетності до резонансного вбивства журналіста Павла Шеремета. Подробиці справи далі у короткому огляді. Кілька днів тому у справі вбивства журналіста Павла Шеремета з'явилися підозрювані. Слідчі заявили, до вибуху у машині причетна група волонтерів та ветеранів війни на Донбасі. Нині є п'ятеро затриманих, серед яких і військова медсестра з Полтавщини Яна Дугарь. 12 грудня висунули підозри трьом – рок-музиканту і військовому Андрію Антоненку, дитячому хірургу Юлії Кузьменко та, власне, Яні Дугарь. Дівчині 26 років, вона народилася у Піщаному під Кременчуком. За освітою вона медик і кілька років служила в зоні ООС на Донбасі, в Авдіївці та у Покровську. Військовим медиком в одному з парашутно-десантних батальйонів 25-ї повітрядесантної бригади. Має кілька нагород – кавалер ордену «За мужність» 3-го ступеня, медаль за оборону Авдіївки, відзнаку за врятованість життя тощо. Яні Дугарь прокурори інкримінують, нібито саме вона робила розвідку на місці злочину, фотографувала камери спостереження. Відома волонтерка та депутат парламенту Яна Зінкевич оприлюднила документи, які свідчать, у момент убивства журналіста медсестра була в зоні АТО. Втім, Печерський суд їх до уваги не взяв і задовольнив клопотання прокуратури та відправив Яну Дугарь під цілодобовий домашній арешт до 8 лютого. Нагадаємо, відомий білоруський тележурналіст Павло Шеремет, який працював на російському та білоруському телебаченні, останні кілька років проживав і працював в Україні. Він загинув 20 липня 2016 року внаслідок вибуху автомобіля у центрі Києва. 12 грудня міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков заявив, поліція затримала фігурантів провадження про вбивство журналіста. Основним мотивом називають дестабілізацію соціально-політичної ситуації в країні. Арешти підозрюваних викликали широкий резонанс у суспільстві, адже підозрювані є відомими особистостями і пов'язані з російсько-українською війною. Обіцяють інвестувати у систему теплопостачання. Це сьогодні комунальне підприємство «Теплоенерго» презентувало свої плани і складання коштів на наступний рік. Прогнозують коштів інвестувати дещо більше 10,5 мільйонів, але це не точно. Будуть ще гроші і з міського бюджету. Докладніше про сьогодення і минуле «Теплоенерго» далі. Спершу про виконання цьогорічної інвестиційної програми. З виконаного вже переобладнання лічильниками газу міських котелень. Із того, що не встигли, але поспішають зробити – купівля техніки і заміна труб. Сьогодні ми заплатили передоплату за капітальний ремонт мережі трубопроводу гарячого водопостачання квартову 176. Чекаємо, що нам у борг поставлять труби. Придбання спеціалізованих автомобілів та двох екскаваторів-навантажувачів. По цих заходах у нас зараз проводяться тендери і розглядається можливість розстрочки. Що ж до плану на 2020 рік, то вкласти у своє господарство «Теплоенерго» планує 10 мільйонів 670 тисяч гривень. Кошти, що враховуються в структурі тарифу КП «Теплоенерго» на виробництво та транспортування теплової енергії,
амортизаційне відрахування у розмірі 6 781 650 гривень без ПДВ. Кошти, що враховуються у структурі тарифу КП «Теплоенерго» на виробництво та транспортування теплової енергії, виробничі інвестиції з прибутку у розмірі 3 895 670 гривень без ПДВ. Саме сума інвестицій з прибуткою викликала сумнів у присутніх, адже переважно ми чуємо про дотацію підприємства. Структура тарифів передбачає закладати оплату інвестиційної складової з прибутку. Підприємство сезонне, тому в нас дійсно є прибуток у першому кварталі будь-якого року. У будь-якому випадку кошти в році 2020-му «Теплоенерго» планує спрямувати на реконструкцію 20 центральних теплових пунктів, придбання 24 частотних перетворювачів, що дозволить знизити споживання електроенергії, продовжить встановлювати лічильники тепла, буде і скромне технічне дооснащення. Закупівлю зварювального агрегату «Шиндаїва» ДВ-W310МЦ в кількості 4 одиниці на загальну суму 1 828 516 гривень та апарату для зварення стих поліетиленових труб в кількості 1 одиниці на загальну суму 299 691 гривня без ПДВ. Де ж у переліку інвестицій в наші мережі, поцікавилась вже депутатка Піддубна, на що почула. Ремонтувати труби буде міський бюджет, на це передбачено 20 мільйонів по програмі, і переважно то будуть аварійні ділянки. Звісно, якщо будуть гроші. У нас є програма заміни аварійних ділянок, але, на жаль, мережі доведені до такого стану, що планове фінансування і кількість тих труб, які необхідно замінити, вона не співпадає. Якщо буде профінансовано в повному обсязі 14 мільйонів, приблизно десь під 10 кілометрів, в залежності від ділянки, в залежності від діаметру трубопроводів, ми орієнтовно плануємо замінити. З приємного тариф поки збільшувати не збираються. Звісно, при дотриманні низки але. Електроенергія, вартість газу, якщо ці два чинники залишаться незмінними від сьогоднішнього дня, або навіть ще зменшаться, то ми будемо мати позитивний ефект, в тому числі для споживачів, тобто тариф не підвищиться. Що ж до зниженого у жовтні тарифу, нагадаємо. Тариф у нас був діючий 1949 гривень 29 копійок за 1 гігакалорію і 51 гривня 72 копійки за квадратний метр. Ви запропонували 1799 гривень 94 копійки за 1 гігакалорію і 39 гривень 1 копійка за 1 квадратний метр. За таким тарифом нині уклали угоди і сплачують тільки 8 будинків. Наостанок відзначимо, сама інвестиційна програма жвавого обговорення не викликала, не було до документації і зауважень та пропозицій. Ну а тим часом вже офіційний сайт мерії поділився інформацією про інші відкриті слухання, проведені вже з метою коригування тарифів на виробництво тепла ПАТ «Курківський вагонобудівний завод». Йдеться про зростання тарифу на паливну складову. Так, гігакалорія для населення та бюджетних установ буде коштувати на 58 гривень дорожче. Вартість вказана без ПДВ. Зміна вартості виробництва тепла у рамках обговорення нарікань та пропозицій не викликала. Відтак, незабаром підвищення вартості послуги може погодити виконком. Мужній і дружній особовий склад військової частини А-1546 у п'ятницю приймав вітання з нагоди дня народження формування, а відзначає частина 77 років відданої служби. Змінюються покоління, змінюються назви, але незмінною залишається звитяга кременчуцьких військовослужбовців, які гідно несуть звання захисника батьківщини. Замість плацу військові поспішають до Палацу культури «Нафтохімік». Від найменших і найрідніших кременчужан для захисників міцні обійми, від творчих колективів – яскраві номери. Військові зізнаються, безцінні миті такого ось мирного життя і покликані оберігати. Як давно ви вже на службі? Більше 20 років. Є така професія батьківщину захищати. Зараз в країні війна відбувається, так що я рахую, що треба кожному чоловіку внести в свій вклад в захист рідної батьківщини. Найскладніше, перш за все, це
від сім'ї далеко все-таки. От, тому це саме найскладніше. Але підтримка рідних важлива, дуже важливий аспект в цьому плані. Та й бажають у свято військові небагато. Мир у країні і здоров'я родинам. Хочу побажати миру всім, довгочекано. Рідним, щоб терпіння їм, наснаги, щоб дочекались кожен. Крепкого здоров'я та щоб не було війни. Всім військовим здоров'я, здійснення бажань, все найкраще. Витоки створення нині 107-ї реактивної артилерійської бригади у Кременчуці сягають 1942 року. Спочатку це була гаубична артилерійська бригада. Потім військові стали ракетниками із системами залпового вогню «Смерч» і «Ураган» на озброєнні. До 2018 року формування мало звання 107-й реактивний артилерійський полк. Із початком збройного конфлікту на сході країни військові рушили на захист українського суверенітету. Я хочу подякувати хлопцям і дівчатам, які проходять службу 107-ї реактивно-артилерійської бригади, за сумлінність, виконання військового обов'язку, тому що несемо службу як і в районах відведення в районі ООС, в районі угрупування військ «Південь», з тією метою, щоб не допустити ворога, просування ворога далі, і підтримку надавати вогневу нашим підрозділам, які знаходяться попереду. Здоров'я, миру, спокою, Божої благодаті. Нехай ангел-охоронець охороняє нашу військову частину, наше місто. Щоб менше сумних звісток надходило з фронту. Окрему подяку командир 107-ї реактивної артилерійської бригади висловив кременчуцьким волонтерам, підприємцям і промисловцям. Події 2014 року яскраво показали, що сила в єдності. Я хочу подякувати міській громаді, тому що без підтримки волонтерських організацій у самий скрутний час, це 14, 15, 16 роки, ви були з нами поруч. Це нам надавало крила, ми знали, що ми захищаємо свою рідну землю і свою рідну батьківщину від непроханого гостя, який грязним, підлим сапогом вдерся на нашу територію. Військових нагородили заохочувальними медалями та відзнаками. Захисників зі сцени вітали і колишні командири військової частини, і військовослужбовці з інших підрозділів. Ідуть роки, і знову 107-я бригада на бойових порядках на Востокі обороняє наші границі. Пройшли десятиліття, і змінилося оружие, але не змінились бойові традиції. Сложні зараз стоять перед вами задачі. Ну, как доложил командир, вы с честью выполняете свой воинский и служебный долг. Разрешите поздравить и поблагодарить вас за службу. Мы дякуем вам за то, что вы выполняете свой військовий обов'язок так добре, що ми можемо спокійно в цей час навчати дітей, наше майбутнє. Я думаю, що серед наших випускників, Олександр Михайлович, буде поповнення і в вашій бригаді. Благополуччя, мирного неба над головою, і щоб ви завжди знаходились в пункті постійної дислокації. Допомагати і підтримувати зі сцени обіцяли вже міські владники. Вітати артилеристів прийшли секретар міськради разом із заступником мера. Ми бачимо, що відроджується частина, яка дійсно є бойовою, яка взірцем для інших частин такої ж самої направленості нашої країни. Міська громада пишається тим, що ви у нас є. Пишається тим, що ви, знаєте, по-справжньому, по-бойовому завжди виконуєте завдання. Серед подарунків військовослужбовцям – телевізор і квитки для малечі на новорічні вистави. Творчі ж колективи підготували для захисників свої найкращі номери, пронизані і дитячою безтурботністю, і ліричною глибиною духовного світу нації, яка зрощує відважних захисників. За
Натомість непростої буденності свято веселощів та спілкування цієї неділі подарував Святий Миколай вихованцям Асоціації інвалідів дитинства «Новиді». Традиційно за спільним столом визначили початок цілої віхи новорічних свят. Керівник організації говорить, діти із особливими потребами чи не щодня долають різноманітні складнощі, пов'язані із різними факторами. Саме тому такі спільні свята мають неабияк велике значення. Асоціація інвалідів дитинства «Новий дім» – це така собі велика родина, яка намагається усіляко різноманітнити життя особливих дітей. Доволі таки часто виїзди на прогулянки по Дніпру робимо, і ваша Тамара Ніколаївна нам такі подарунки устраювала. От, і вилазки робимо, виїзди робимо на природу, на псьол. Так що дуже часто. І просто збираємося десь біля річки. По-перше, спілкування. Дітки спілкуються, зустрічаються, веселяться. Завдяки небайдужим людям і підприємцям дітей можуть занурити і у зимову казку. Сьогодні ми відмічаємо День Святого Ніколая. Немножко раніше, ну, як завжди, ми перші стартуємо, як завжди, перші стартуємо. Саме ж свято розпочав своєю промовою отець Анатолій, який розповів малечі про шанованого чудотворця та підказав, як саме слід себе вести, аби отримати його заступництво. В Святому Євангелії є такі слова, що відноситесь до інших так, як хочете, щоб поводилися з вами. І тому образ святителя Миколая, його приклад, вчить нас милосердю бути небайдужими до людського горя, до людського страждання. І чим можемо, кому можемо, тим потрібно ми допомагати. І тому змалечку, будь ласка, привчайтеся допомагати дома батькам, привчайтеся бути милосердними, бути відчутними до людських прохань. І святитель Миколай, як великий Божий угодник, вам теж буде допомагати своїм заступництвом і своїми молитвами. Ну і схоже, ці діти таким настановам справно слідували протягом усього року, адже Миколай їм передав безліч дарунків, починаючи від простих та необхідних і завершуючи різноманітними смаколиками. Ну а підкріпившись, малеча охоче пристала і до забавок. Таких було безліч, і танцювали, і співали, і грали. Словом, свої уміння могли застосувати навіть наймолодші. Я вмію танцювати, я вмію стрибати зайчиками. І зайчиками стрибали, і від куртовини ховалися, і плюшеві фейерверки влаштовували. Відзначимо, готовими діти цього дня виявились не тільки до бешкетування, а й до зустрічі прийдешніх свят. Ну, ми вчили: «Добрий вечір, пане, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та сикили, мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився». Тож новорічну естафету розпочато, і присутні на недільному святі з радістю діляться привітаннями та побажаннями з усіма містянами. Як зазвичай, здоров'я, матерям терпіння, як зазвичай. Здоров'я, мабуть, найбільше, а батькам триматися, щоб було все добре. А я знаю, чого не бажаю всім, щоб у вас у всіх було отличне настроєння, щоб підтримували друг друга і щоб всі були щасливі. Не відстають від дорослих і діти, які, схоже, точно знають, що найбільше потрібно усім нам. Всіх поздравляю, желаю щастя, добра, крепкого здоров'я, радості і сміху. Я хочу побажати всім здоров'я, щастя, щоб всіх було хороше настроєння, хорошого настрою і багато подарунків. Щоб вони були здорові і хорошого настрою, щоб вони на Святому Миколаї не боліли. Це все на сьогодні. Крапку у випуску поставить прогноз погоди на завтра. Усім вдалого робочого тижня і, звісно, залишайтесь з нами і з телеканалом «Нашого міста».
прогноз погоди на телеканалі «Візит». До України йде відчутне потепління. Водночас синоптики попереджають про сильні пориви вітру. 17 грудня у Львові, попри ранкову хмарність, очікуємо на погожий день. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від 4 до 15 градусів тепла. І детальніше про метеоумови на півночі країни. У Києві протягом усього дня спостерігатимемо мінливу хмарність. Опадів очікувати не варто. Температура повітря коливатиметься у межах від 3 до 9 градусів вище нуля. Торгова марка «Гармонія». Якість та безпечність продукції перевірено. В категорії сир кисломолочний, мгарський, нежирний та 5% жирності торгової марки «Гармонія» пройшли перевірку незалежної системи контролю якості «Добрий знак». Із серця Полтавщини «Гармонію» в кожен дім. Далі про синоптичні реалії на півдні країни. В Одесі ранкові хмари швидко відступлять. Очікуємо на сонячну погоду. Опадів синоптики не прогнозують. Термометри зафіксують від 3 до 11 градусів тепла. І про погоду на сході країни. У Харкові від ранку небо затягнуть хмари і не зникатимуть аж до вечора. Без опадів. Стовпчики термометрів зафіксують від плюс 1 до плюс 10 градусів. І про синоптичну картину у центрі країни. У Полтаві ранок і день буде похмурим і вітряним. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься у межах від 2 до 9 градусів вище нуля. Вода повинна бути корисною. Найефективніші системи очищення води за доступними цінами від спеціалізованого магазину «Акваторія». В кожен дім, в кожну сім'ю. «Акваторія». Чиста вода – здорова сім'я. Далі про погоду на 17 грудня у Кременчуці. Очікуємо на малосонячний, але доволі теплий день. Від ранку за вікном мінлива хмарність. Стовпчики термометрів зафіксують від плюс 1 до плюс 7 градусів. В день спостерігатимемо хмарну з незначними проясненнями погоду. Без опадів. На термометрах 8 градусів тепла. У темний час доби погода суттєво не зміниться. Температура повітря опуститься до позначки плюс 2 градуси.